З відривом від інших впевнено наближається до фінішу 18-річний дорожній робітник зі Заслава Іван Семенюк. Хлопець першим пробіг три кола Хмельницьким стадіоном. Зізнається, кросом професійно не займається та ноги має натреновані. Велосипедом їжджу на роботу і назад. А ще як асфальт ложимо, то теж ходимо, знаходжуємося. Разом з Іваном Семенюком на спартакіаду зі Зяславського району приїхала ціла команда від дорожника до плановика. Від дорожнього робітника, який зайняв сьогодні перше місце по бігу, до економіста райавтодору. Всі професії сьогодні задіяні. У піднятті гирі лідирував дорожник зі Старокостянтинова Олександр Гуменюк. 24-кілограмову гирю він підняв 60 разів. Розповів, спеціально до змагань не готувався та спортом вдома займається систематично. Я трошки вдома займаюся та, якби, своїм тілом, мені подобається, наприклад, люди підкачені, і я сам займаюся і добиваюся своїх цілей, щоб бути спортивним, гарним хлопцем. А от газоелектрозварювальник Сатанова Анатолій Залога раніше гирі в руки не брав. Його результат – 20 підйомів 24-кілограмової гирі. Каже, для першого разу непогано. Для себе я задоволений, так як я ніколи спортсменом не являвся. До фіналу змагань з армспорту дійшов майстер Красилівського райавтодору Назар Шевчук. Каже, мірятися силою рук йому подобається ще з юнацтва. Впевнений, головне в цьому спорті – повага до суперника. Суперників всіх треба поважати. До програми обласної спартакіади серед працівників дорожньої галузі входили також змагання з настільного тенісу і з шахів. Востаннє такий комплексний захід організовували в 2013 році. Вирішили поновити, аби розбавити дозвілля працівників і долучити їх до спорту. Саме головне – це те, що люди приїхали, люди зустрілися в такій гарній, приємній обстановці, мають можливість поспілкуватися, обмінятися своїми враженнями, отримати якісь позитивні емоції, задоволення. Переможці обласної спартакіади представлять Хмельниччину на всеукраїнських відомчих змаганнях. Вони заплановані на 10 жовтня в Києві. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.